Ми вас обмежуємо пересування. Ми вас на даний момент обмежуємо пересування, тому що ви скоїли адмінправопорушення згідно статті 168. Що на кому-то закону військовослужбовців Національної гвардії? На каком основании? Закон України про Національну гвардію. Почитайте, будь ласка. Та мені плівати, хто ти такий? То це нас не касається. Вважаємо. Заростуйте тут всі. Руку бери, пожалуйста. Руку бери, блин, хватит. Це відео з бодікамери патруля Національної гвардії. Вони зафіксували конфлікт, який виник між патрулем та чоловіком, який із компанією відпочивав на прибудинковій території по вулиці 3 Слобідська. На лавці стоїть якась пляшка. Що за пляшка? Він мене питає. Це ваша? Я кажу, ні. Вони не знають, що далі казати. Вони кажуть, а ось ви палите. Я кажу, я не палю. А вже завівся, тому що вони похабно себе вели і почали, ну, звісно, я нічого не порушив, вони почали мене ображати своєю поведінкою. Ми підійшли, представились, сказали, що, будь ласка, там, припиніть правопорушення, тому що це, ну, заборонено вживати алкоголю в громадських місцях. На що даний громадянин відповів, що ви ніхто для нас, і він розмовлятиме тільки з поліцією. Ну, одразу я відреагував, зробив виклик на 102. Руслан Коваленко говорить, військовослужбовці Нацгвардії не мають права обмежувати у пересуванні громадян, тому на їх вимогу не збирався зупинятись. Вони почали, от ми вас затримуємо, і почали шарпати мене руками. Один нацгвардієць хапає мене за плече, я намагаюся скинути, я двічі чи тричі кажу, приберіть, будь ласка, руки. Я, ну, приберіть, пожалуйста, будь ласка, руки. На що вони не реагували? Я намагаюся повернутися і відбити цю руку. Після цього на мене налітають купа нацгвардійців, завалюють на землю, надівають кайданки та ще й шарпали по карманах. Ми йому попередили, що на даний момент його пересування тимчасово обмежено згідно статті 37 превентивних заходів поліції. За скоєння адміністративного правопорушення, я вам оголосив, яка стаття саме. Даний громадянин знов не відреагував. Ось цей час у нашу сторону звучала, так би мовити, нецензурна лайка. Ну, я думаю, що всі бачили це відео, я думаю, що всі розуміють, яка там ситуація була. І він надалі намагався піти. Мій колега намагався його акуратно притримати, на що він відреагував, розвернувшись, вдарив його в груди. Свідок конфлікту Світлана не захотіла показувати обличчя. Розповіла, що бачила, коли йшла повз. Говорить, поліцію та швидку допомогу на місце події викликала саме вона, а не патрульні Нацгвардії. Лежить мужчина на полу. Лежить чоловік на землі, двоє сидять на ньому, чоловік у кайданках, ці гарні люди стрибають на ньому. Чоловік навіть не пручався, він не викручувався, не намагався підвестись. До сьогодні мене не викликали як свідка. Більш за те, вони вписали мене, мою малолітню дитину і мою подругу, наче ми разом із цими людьми, яких били, наче ми розпивали тут разом алкогольні напої. Дружина Руслана Коваленка, Анна Піля, яка була на той момент поруч, говорить, чоловік лежав на землі в кайданках та його тримали бійці Нацгвардії, поки не прибув патруль поліції. Перед приїздом поліції, я підкреслю, його підняли з землі, посадили на лавку та зняли кайданки. Хоча вони кажуть, що це було зроблено значно раніше. Поліція приїхала за фактом адмінправопорушення, нас чотирьох ні до кого питань не було. Жодного протоколу складено не було. Військовослужбовці Національної гвардії діяли згідно із законодавством, говорить заступник командира частини 3039 Артем Щербаков. Усі військовослужбовці, які знаходяться на охороні громадського порядку, виконують ті ж самі завдання, що і підрозділи поліції. Окрім того моменту, що військовослужбовці не мають права складати постанови та виписувати протоколи. Для цього вже запрошуються на місця вчинення злочину або іншого правопорушення представники поліції. Артем Щербаков говорить, надали слідству матеріали з бодікамер патруля, аби ситуацію могли дослідити повністю. На даний момент справа знаходиться в центральному відділку поліції, збираються усі необхідні матеріали до судового розслідування для того, щоб вони продавалися в судову установу для прийняття рішення. З нашої сторони військової частини були надані усі відеофакти, усі необхідні матеріали, усі рапорта, усі дані свідків, які там знаходилися. Представники Нацгвардії діють на підставі закону України про Національну гвардію. Ним визначено підстави, коли військовослужбовці можуть діяти щодо забезпечення громадського порядку та припинення адміністративних та кримінальних правопорушень, говорить юрист Дмитро Слободянюк.
Якщо особа не реагує на вимогу припинити протиправні дії, бо вживає якихось інших дій, які провокують представників Національної гвардії, вони можуть застосовувати ці заходи безпосереднього впливу на правопорушника, як на їхню думку, в тому числі щодо обмеження пересування. Якщо ж зі сторони правопорушника відбуваються якісь активні дії, спрямовані на представників, це погрози чи застосування безпосередньо фізичного впливу, вони можуть затримувати цю особу безпосередньо застосуванням фізичної сили. Однак важливим моментом є те, що вони повинні попередити про це, що якщо ви не припините вчиняти ці дії, ми матимемо право застосувати до вас ці заходи. Руслан Коваленко із звинуваченнями не згоден. Чоловік із довідкою з лікарні швидкої медичної допомоги про отримані тілесні ушкодження звернувся із заявою до поліції. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.